За останню добу діагноз коронавірус підтвердився у 186 жителів Одеської області. Серед нових інфікованих 92 одесити та 94 жителі районів області. За весь час пандемії в нашому регіоні вірус виявляли 83 тисячі 684 разів. Лабораторний центр МОЗ повідомив, що від ускладнень коронавірусної інфекції цієї доби померли троє осіб. Підозра на covid 19 є у 247 жителів Одеської області. У цей самий час побороти недугу вдалося ста. 187 особам нагадаю, що 16 лютого мала розпочатися вакцинація від covid 19 але постачання доз затримується водночас. Народний депутат Данило Гетманцев заявив: якщо до кінця тижня в Україні не розпочнеться вакцинація, то екс губернатора Одещини, що очолює мінохорони здоров'я Максима Степанова доведеться звільнити.